Ракетний удар по Одещині. Четверо людей поранені, зруйновано базу відпочинку та приватні домогосподарства. Обвалився під дашок та попадала плитка. Будинок на Хуторській, в якому минулоріч стався вибух газу та зруйнувалася стіна, потерпає від зливи. Сім будівель бази відпочинку та щонайменше 30 приватних домогосподарств зруйновані внаслідок ракетного обстрілу затоки, що на Одещині. Прийшов прильот ракети в наше товариство. Я 20 років тут, на затоці, гостиниця. У нас 30 членів товариства, у всіх гостиниці, там у кого-то большая, у кого-то маленька. Ну от 3 часа ночі там був взрив, розрушило криші нету, окна вибиті, по стінам тріщини, внутрі перегородки попадали, перестінки, вагонка попадала. Ну, вот такое все перемешано. С мебелью совсем. Ударная волна такая сильная. Воронка 50 метров в диаметре и глубина как озеро образовалась. Там было 30, ну, таких небольших домиков. Вот они все сгорели. Один пепел. Удар російські військові завдали літаками стратегічної авіації Ту-22М3. Випустили дві авіаційні ракети Х-22. 5 годин рятувальники гасили пожежу, яка спалахнула на цивільних об'єктах. Вогонь охопив 600 квадратних метрів, деякі будівлі вигоріли вщент. 4 людини поранені, їм надали медичну допомогу. О пів на четверту годину ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що внаслідок ракетного обстрілу по одному з курортних селищ в Одеського регіону сталися руйнування з послідуючим загоранням будівель на базах відпочинку. Рятувальники були автоматично спрямовані за підвищеним номером виклику. Прибувши на місце, було встановлено, що в двох місцях на відстані до 300 метрів сталося руйнування та палають будівлі. Загалом від ДСНС було залучено 7 одиниць техніки та 42 рятувальника. В Одесі викрили працівників військомату, які переправляли чоловіків за кордон, надаючи фейкові висновки лікарської комісії. Таким чином з країни вдалося вивезти щонайменше 50 людей. Вартість роботи зловмисники оцінили у 7 тисяч доларів США, яку замовник мав сплатити наперед криптовалютою. Після отримання платежу у стислі терміни проводились обстеження та оформлялись завідомо підроблені документи. У пакет послуг також входила організація безперешкодного перетину кордону до країн Євросоюзу. Наразі затримано 2 осіб – посередника та лікаря, щодо яких вирішується питання про повідомлення про підозру. До оборудки організатори залучили фахівців Центру комплектування та соціальної підтримки одного з районів Одеси. Спільники здійснювали фейкове обстеження клієнтів та виготовляли висновки ВЛК, а також за необхідності лікарів цивільної практики. Був приход. Недалеко від нас. Саня, капає? Ага. Як? Так працюють парамедики однієї з одеських бригад на Миколаївщині. Серед них – Вацо. До повномасштабного вторгнення чоловік був реаніматологом. Тепер він – санінструктор. Очолює евакуаційну бригаду. У виїзди рушають на спецтехніці. Засіб американського виробництва. Хамві. Що в ньому є? В ньому все є необхідне для стабілізації і евакуації пацієнта до лікарського закладу якогось, найближчого, найпершого. Тут все знаходиться під рукою. Все, що відповідно там першим пунктам протоколу, це зупинка кровотечі, це можуть бути турнікети, да? Додаткові, якщо там ті, які вже є на пораненому, не допомагають. Є все для того, щоб налагодити внутрішньовенний виносний доступ. От. Системи для внутрішньої інфузії. За протоколами, каже Ватсон, забрати пораненого парамедики можуть тільки з жовтої зони, умовно безпечної. В першу чергу це виконання бойової задачі йде.
на першому місці. А то вже ти там загинеш чи ні, третє питання. Поки літо вільний час, між виїздами група проводить на дворі біля медпункту. А що то? Оцього вже немає. Демілітаризовано. Скільки шевних цього гімна, блін. Це вони оце все під Херсон мали вас. Знайомі айтішники з Києва придали аптечки. Невелику кількість, але все ж таки. Можемо провести. Давай одну. Що, я можу сказати, що це передали хлопці айтішники з Києва? Ось таку аптечку, яку зібрали самі власноруч. І хочу сказати таким професійним поглядом, що в принципі ці аптечки от є все. Воно не як individual first aid kit, iFAC натівський, але тут є все, що він в себе повинен включати. От найголовніше це турнікет. Дуже проста річ, рятує життя. Ножниці, яким можна розрізати одяг або взуття, позначити час, рукавички, дуже головне. І оклюзійна пов'язка, і кровозупинні бинти, і ізраїльський бандаж. От те, що рятує життя, те, що треба. Ну, це інші такі прикольні ніжтички, тому дуже класно. Гарна аптечка. Серед парамедиків одна з найдосвідченіших – Леонора. На війні жінка з 2019 року служила в Мар'їнці. У мене є просто освіта. Медсестра общого профілю і четверта травматологія косно-гнойного відділення міста Одеси. Вона зв'язана пошти в місті Симусим, що тут є. Кості, перев'язки, витяжки і тому подобне. Під кінець 2020 року вони вже працювали гаубицями і всякими великими калібрами по нам, коли ми були в Мар'їнці. Вони вже тоді думали о тому, щоб наступити на Україну. Ми коли від'їжджали вже 21-му, наша бригада виїжджала, вони вже тоді починали закидувати арту. Так що на то время не було ніякого перемір'я. На своєму чергуванні парамедики перебувають постійно. Кажуть, повернуться до мирного життя тільки після перемоги. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Втрати російських військ станом на 17 серпня. Особовий склад – близько 44100 осіб. Танки – 1886 одиниць. Бойові броньовані машини – 4162 одиниці. 993 артилерійські системи, 263 реактивні системи залпового вогню, 136 засобів протиповітряної оборони. 233 літаки, 792 безпілотних літальних апарати, 196 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3054 одиниці. Спеціальна техніка – 93 одиниці. 15 кораблів та катерів. Збито 190 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Це відео зняла Ірина Чернієнко, мешканка будинку за адресою Хуторський провулок 6/3, того самого, де у квітні 2021 року стався вибух газу та частина була зруйнована. Тепер під час зливи тут обвалився козирок під'їзду та посипалась плитка зі стін. Зняла перше відео, щось воно мені не сподобалось, хотіла своїм скинути, який в нас дощ іде, ну, в сім'ю. Почала тільки знімати друге, чую якийсь тріс, і я так крок назад. І воно як упаде все, я отак от з головою об стіну, руки трусяться, ноги трусяться, я не знаю, як я верещати не почала. Воно все лишилося в мене, мене час потім тіпло, я дітей покормити не могла. Я була в кухні, я сняла більйо і в кухні зложила. І тут вдруг взрив. Я вилітаю, а Іра стоїть на порозі, дощ є, і це все летить, оце все.
летіло. На уровні второго этажа это следующий кусок, который будет падать. Она ж так постепенно і падає. Люди, що могли вот внизу заштукатурили, а там хто буде штукатурити. Залишки плитки, що посипалася, прибирає Гафія Столяр, яка мешкає на другому поверсі. Сел дом на стільки, дірки везде. У мене я не можу закрити ні в спальню двері, ні в кухню. І дом садиться. Хто на верхньому этажі живуть, то самі вже по 7-8 разів робили собі кришу. Живемо, вже не боїмося воздушної тривоги, а боїмося дома. Він тріщить, шуміть. Вот так и живем. Вот там вообще, там когда дождь идет, а там живет мой сын с семьей, это бедрами по лестнице выдается. У квітні минулого року внаслідок вибуху газу у квартирі у Хуторському провулку спалахнула пожежа. Вона пошкодила частину опірної стіни та міжповерхові сходи будинку. Взимку цього року будівельники проводили роботи з демонтажом. Тоді там стався обвал стіни. Внаслідок цього один з робітників загинув. Наразі, за словами місцевих, через воєнний стан підрядна компанія розірвала договір. Із початком повномасштабної війни будівельні роботи тут не проводяться. Втім, люди продовжують жити і надалі. Усього, за словами Ірини Чернієнко, 25 мешканців. Вони стурбовані тим, що через деякий час ремонту будинок не підлягатиме. Це було вікно парадне. Вікно і стіна. Отакі були. Воно під час зриву відійшло від цих стін. І її демонтували ще у травні минулого року. Це з травня, воно має такий вигляд. Ми просто боїмося, що цей під'їзд просто зложиться. Якщо наш розсипається по чуть-чуть, то цей в один прекрасний момент він зложиться, впаде та стіна, потягне за собою інші. У людей досі речі тут. В Одеській міській раді з приводу ситуації Суспільному сказали, що, цитуємо, «відбулася звичайна технічна ситуація». На запитання щодо подальшої долі будинку не відповіли. Тож місцеві мешканці готують нове звернення до влади. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса. Тісто тільки самі робимо. Зараз я вам покажу. От, називається шарове листове тісто. Тут можна побачити, я не знаю, як на камеру показати. Вон, видите, там такі много-много цих. Це так отрут, воно витягується тонесенько, там перемазується, тобто все домашнє. Анастасія Величко готує чергову порцію самси на замовлення. На палянички з листкового тіста викладає начинку, цього разу баранину. Це рублене м'ясо, от, і тільки лук, і східні спеції. Це коріандр, зіра. Паприка, трошечки, кстати, паприкою много, я не дуже не сильно, щоб воно там красне було, ну, це таке. От. І все, соль, перець, більше нічого нема. Жінка переїхала у Івано-Франківськ із міста Южне Одеської області на початку березня. Випікати самсу на замовлення тут почала тиждень тому після того, як син Михайло опублікував на своїй фейсбук-сторінці пост про історію їхньої сім'ї та страву, яку часто готує його мама. Мама не може вийти на працю, тому що треба ж там за дитину готувати їсти, там цей, щоб вона теж приглядала. У мене прийшла така справа, тому що я сам подивився, то, що тут немає така там періоду самси. Самса, лагман, цей манти. Потім я вирішив написати цей пост. Пройшов один день, я просипаюсь, в мене вже 1000 репостів. Опісля перших замовлень Михайло взявся виконувати роботу кур'єра. Доставляє самсу громадським транспортом, заодно каже і вивчає нове місто. От, бачите, які смаколики. На день Анастасія має приблизно 10 замовлень. Окрім баранини, за начинку можна обрати свинину, яловичину або ж сир із зеленню. Порція складається із 3 пиріжків та соусу, який жінка також готує самостійно. Навіть якщо ми будемо вертатися назад у Южне, там в Одесу, то Галичину ми точно познайомимося з травою, я впевнена, що вона залишиться. Анастасія каже, готувати любить. У рідному Южному жінка продавала пиріжки власного виробництва. Однак через війну довелось покинути як дім, так і бізнес. Продукти, що залишились на виробництві, попросила знайомих віддати для потреб військових. Магазини не працювали, нічого не возили. Це ж логістика з Одеси до Южного. І не було ні молочки, ні хліба, ні муки, нічого не везли. Там вони майже десь неділі дві не сиділи без продуктів. Я кому говорю, комби, чай, говорю, там мій цех, доставаємо курс, все, що є, візи в школу, щоб дівчата там хлопцям ну, щось напеклі, якогось хліба, як то. Анастасія каже, поки що разом з сім'єю планує залишатися у Івано-Франківську і продовжуватиме тут готувати самсу на замовлення. Відтак подала заявку на грант для розширення бізнесу. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, новини на Суспільному, Івано-Франківськ.
прогноз на 18 серпня. По всій Одещині хмарна погода, можливі опади. Вітер південно-західний 5-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 23 вночі та від 25 до 29 градусів вдень. Небо в Одесі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Усю другу половину дня йтиме дощ. Температура повітря вночі 20-22 градуси тепла, вдень 24-28 із позначкою плюс.